15 травня президент України Петро Порошенко підписав указ про введення нових санкцій проти Росії. Серед них – блокування доступу до соціальних мереж ВКонтакті та Однокласники. Також будуть заблоковані всі сервіси Яндекса та Mail.ru, антивірусні програми «Лабораторія Касперського» та «Доктор Веб». Національний режим предусматриває таку можливість обмеження, а тим більше в умовах так називаємої гібридної війни, як захищати своє пространство. В міжнародній практиці внутрішнє законодавство стран иногда допускает подобное, точнее, использует подобного рода инструменты для упорядочения собственного информационного пространства. Але чи дійсно російські соціальні мережі несуть загрозу для нашої держави та суспільства? Є якась загроза, тому що фейкові новини не всі люди адекватно сприймають і можуть вполне реагировать не так, как нужно на это. То есть не все разбираются, не все перепроверяют новости, а сразу начинают кричать «караул» или еще что-нибудь. Этот шаг вполне можно объяснить, непосредственно запрет. Но это может привести к ряду проблем, поскольку той же социальной сети ВКонтакте пользуется огромное количество украинцев. И, конечно, вероятно, это вызовет недовольство пользователей. Технічно втілити у життя цей указ не складе труднощів. Втім, так само легко можна буде відвідувати заборонені соціальні мережі і надалі. Обойти теж можна. Є і така можливість. Тобто, більш-менш грамотний спеціаліст, який навіть не IT-спеціаліст, а просто уверенный пользователь сети сможет найти такую возможность. Дніпряни по-різному відреагували на звістку про заборону популярних соціальних мереж. Цим легше передавати інформацію, я навчаюся. Мені ВКонтакт скинули, я розпечатала і все, не виходячи з дому. Це набагато легше, так. Готують уроки. ВКонтакт і Однокласники – це російські? Зачем розказувати то Росії, що вони не знають? Я считаю правильно, потому что многие переписываются, есть для этого фейсбуки и тому подобное. То есть уходить нужно в сторону Европы, а не в сторону России. Мне кажется, это дело каждого, но в плане президент к этому такое отношение, мне кажется, не совсем должен иметь. Цікаво, що на сайті президента запропонували поділитися звісткою про цей указ через різні соцмережі, у тому числі і ВКонтакті.